суд. Багато справ добрих людьми зробити, так само, як і В'ячеслав Максимович, на жаль, загибель його стала трагедією для всіх українців. І в цей день, 14 років назад, тисячі і тисячі українців прийшли і попрощалися з В'ячеславом Максимовичем. На жаль, таких особистостей, як В'ячеслав Максимович, сьогодні не вистачає в Україні. Тому Україна має ті проблеми, які сьогодні ми переживаємо. Але я сподіваюся, що все-таки опозиційні сили зможуть об'єднатися і все-таки здобути перемогу на виборах президента 2015 року. Я думаю, що не про таку Україну мріяв В'ячеслав Максимович, яку ми сьогодні маємо, але оті стадії росту, встановлення молодої держави, мабуть, ми повинні пережити і все-таки сподіватися, що наступні 20 років будуть все-таки успішнішими для України, чим ті, які ми з вами прожили, добувши незалежність України разом з В'ячеславом Максимовичем. В'ячеслав Максимович був провідником української незалежності, багато робив для того, щоб українська держава постала, і, на жаль, його дуже не вистачає. Але працею, яку він залишив по собі, сьогодні живуть і не дихають багатьох українців на добрі справи. Я думаю, що ті, хто знав В'ячеслава Максимовича, шанував його, любив, я думаю, теплотою серця згадує його і сьогодні, бо він неодноразово був у Миколаєві, ви знаєте, приїздив сюди, зустрічався з нами. І тут я б таку, перекидаючи маленький місточок, В'ячеслав Максимович був такий же доступний, як і наш міський голова Володимир Чайка, сьогодні згадуючи цих двох людей біля пам'ятника, тому що саме за сприяння Володимира Чайки в Миколаїві ми маємо і меморіальну доску на Народному Русі України, і пам'ятник, і він єдиний сьогодні на теренах Миколаївщини. І тоді, коли в Миколаїві є пам'ятник, сьогодні це сесія міської ради Вознесенська думає, чи встановлювати пам'ятну доску В'ячеславу Чорноволу, де похований його там брат на цвинтарі у Вознесенську, де він неодноразово зустрічався з вознесенцями. Це є запис його виступу 94-го року, де він говорить про проблеми України, що треба робити. На жаль, депутати міської ради, більшість яких у міській раді регіонали, не знаходять сили волі дати дозвіл на встановлення пам'ятної доски В'ячеславу Чорноволу за рахунок Народного Руху України. І сьогодні сумно, що пам'ятники хатам українців стоять у наших містах, носять назви вулиць, але, на жаль, немає пам'ятників українським героям. І поки це буде тривати, я думаю, досить складно Україні вирватися від тих пут, тих імперських, совєтських, якою окутана Україна. Я думаю, що тільки молодь може щось змінити в Україні і покращити сучасний стан. Я думаю, що весна, незважаючи на все, настане, і Україна дійсно стане українською соціально орієнтованою державою. І більшість українців не будуть себе відчувати жебраками, як відчувають вони сьогодні себе в своїй рідній державі. І я думаю, що не про таку Україну мріяв В'ячеслав Максимович. Пропоную хвилиною мовчання вшанувати В'ячеслава Максимовича. Я хочу нагадати, якщо хто забув, 20 числа роковини виповнилися, як не стало Антони Пашко, а вчора 13 років, як не стало Ігоря Білозіра. Всі, ті, хто люблять, любили щиро Україну, їх так не вистачає, вони так рано йдуть із життя і покидають їх. Я хотів би ще про це нагадати, бо в суботу виповнилося 40 днів для смерті Геннадія Головенка, який став наступником В'ячеслава Чорновола, замінив його на посту і багато зробив після розколу Народного Руху, щоб рух все-таки зумів